студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка оголосили голодування. Про це вони повідомили на офіційній сторінці вишу у соціальній мережі. Таким чином, молодь протестує проти позапланової перевірки Державної інспекції навчальних закладів, що зараз триває в університеті. Студенти вбачають у цьому репресії проти учасників Євромайдану. Окрім того, через комісію вони не можуть повноцінно відповідати на іспитах, оскільки відчувають тиск третіх осіб. Студенти переконані, інспекція заангажована і чинить тиск на викладачів під час екзаменування, а це призводить до зміни принципу проведення іспитів без попередження. Молодь вимагає від Міністерства освіти негайно відкликати інспекцію, в подальшому не допускати тиску на студентів, які брали участь у мирних акціях протесту. А доти студенти голодуватимуть і розпочнуть сьогодні у перші дня біля пам'ятника Тарасові Шевченку.